знаете, как, если вы вдруг провалите, знаете, как выбираться? Правильно, широко розтягнути, надо руки. З роз'ясненнями, як треба поводитись на зимових водоймах, рятувальники вийшли до любителів зимової риболовлі. Рибалка їм попався з досвідом, як рятувати себе, вже добре знає. Вчився на власних помилках. А, ну я ж там провалювався вже не раз, я вилазив сам. Рибалок такі ситуації не зупиняють. Вони все одно знову і знову йдуть на тихе зимове полювання. Та все ж дуже важливо знати, як треба поводитись на кризі. Особливо зараз, коли температура повітря коливається і товщина льоду постійно змінюється. З початку року на водоймах області трагічних випадків не виникало. Проте хочу нагадати, що 1 січня двоє чоловіків намагалися перейти річку Стрижень в обласному центрі всупереч всім заходам безпеки. І на відстані близько 200 метрів від берега вони провалилися під лід. Лише завдяки оперативним діям працівників служби з надзвичайних ситуацій чоловіків було витягнуто з води, доставлено до берега та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Алгоритм порятунку надрукували на роз'яснювальних листівках. Їх і вручили рибалкам, аби ці знали, як убезпечити себе.